При нас один з човнів поплив в Олешки, і ми всі такі встали, дивилися на пливаючий човен, як на якесь диво. Вони стріляють по цивільним, по журналістам, по медикам, прямо на камери. Для мене це було жахливим, бо це дитина, яка тримає кота, і він має розповідати тобі всяку фігню, а він тобі розповідає речі дуже серйозні, дуже сумні. Неймовірно було просто бачити емоції людей, які не просто вибралися з повені, вони вибралися з окупації. Вони плачуть. Розпитував про інші сім'ї, які там залишились. Хлопець сказав, що да, там лишалися діти. На серія подкасту «Човен» – це подкаст про тих, хто рятує, і тих, кого рятують із Херсонської області, де окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Це подкаст про волонтерів, зоозахисників, про сім'ї, чи будинки затопило, про журналістів і фотографів, які потрапляють під обстріли і поки намагаються показати всьому світові масштаби цієї трагедії. Сьогодні в нас якраз два фотографи, Стас і Стас, Стас Юрченко і Стас Козлюк. Вони вже другу добу в Херсонській області і в Миколаївській трошки, бо вони вчора виїхали. Стас і Стас, привіт! Я думаю, що ми можемо говорити по черзі, почнемо з кого хочете. Розкажіть про те, як ви їхали, як ви добиралися, що ви бачили, хто вам там зустрічався на вашому шляху і так далі. Привіт-привіт. Мабуть, почну. Виїхали ми в понеділок. Як тільки дізналися про те, що сталося, ми хотіли поїхати одразу. Правда, були трохи технічно-логістичні складності, щоб підготувати машину. В той же самий час наш друг і колега Стас Козлюк опинився в Дніпрі з поламаною своєю машиною. І ми вирішили, що якщо ж їхати працювати, то все одно краще і простіше гуртом. От з нами ще працює тут Любомира Ремежевська. І ото ми доїхали до Дніпра, забрали Стаса. Чому я кажу про Дніпро? Бо ми вирішили одразу в цьому місці купити запас води, бо нам доходили чутки про те, що в Кривому Розі баклажка води коштує 500 гривень. Ми так почухали репу і подумали, ні, ну це якось занадто. Вирішили взяти води одразу в Дніпрі, набрали десь близько 150 літрів, тому що ми розуміли, що там є потреба, і ну якось мені просто неприємно їхати в такі місця з порожніми руками, бо треба намагатися не тільки робити свою журналістську роботу, а й за можливості допомагати людям. Ми не знайшли воду за 500 гривень, ми зайшли в такий самий АТБ, як і в Дніпрі, там просто не було баклаг, а півтрашки коштували там стільки так само, як і в Дніпрі, тому ми не будемо казати, що це так і є, ми просто таке почули, подумали, що і справді може бути супер-ажіотаж. Тому їхали ми на Херсонщину вже заповнені водою, для того, щоб виконати не тільки наші професійні обов'язки, а й зробити щось людяне. Тобто я правильно розумію, що в деяких місцях попідіймали ціну на воду до 500 гривень за баклажку? Ні. Ми не змогли це перевірити. Ну, як не змогли? Ми шукали воду по 500 гривень, ми її не знайшли. В соцмережах таке писали, а по магазинах в Кривому Розі, наприклад, ми дивилися ціни на воду, ну, там такого не було. Якось так. Я мав їхати в Нью-Йорк, замість Нью-Йорка я приїхав в Херсон. Давай поточнимо, що ти мав їхати в Нью-Йорк Донецької області, а не в Нью-Йорк. Так, я мав їхати в Нью-Йорк Донецької області. Там теж є п'ята авеню. Нью-Йорк, який тобі видає держава, давай так. Так точно. Назад. Тоже рядом. Сука. Чим ви вчора займалися, що бачили, що знімали? Почнемо все ж таки, може, з позавчора, бо це наш все ж таки вже третій день на півдні. Позавчора ми приїхали в місто і одразу поїхали працювати. Нам скинули точку наші колеги-журналісти, де евакуювали місцевих мешканців затоплених районів. Ми одразу приїхали туди, навіть не закидаючи нікуди речі, помчались туди знімати. Прибули на місце, і там вже відбувалася евакуація, тобто пара хвилин вже приплила лодка з людьми, з тваринами. Ми паралельно бачили там одразу дві процедури. Були зооволонтери, які на невеликих гумових човнах, частіше весельних, плавали суто за цим.
плавали суто за тваринками. От, і окремо були більш такі моцні човни, от металеві, з моторами. Вони плавали вже далі і забирали людей. При нас один з човнів поплив в Олешки, і ми всі такі встали і дивилися на цей відпливаючий човен як на якесь диво, бо всі розуміли, що він пливе в територію, яка не контролюється нашими військами. Тобто це навіть не сіра зона, це зона окупації, і це дуже небезпечно. При тому, що тоді вже розійшлося те саме відео, де маленькому хлопчику скидають воду з дрона. І так сталося, що буквально за годину чи півтори ми побачили цього хлопчика наживо. Його родину, його маму, його котів, собак привезли. Це плавали військові, це плавали не цивільні в ту зону. От їх привезли, і тільки тоді хлопчик дізнався про те, що його бачила вся країна на тому відео. Він дізнався це буквально про нас, йому про це, здається, розповів співробітник поліції. Хлопчик виявився на диво розумним і дорослим. Він розповідав дуже, дуже систематично, точно, прям гарно про те, як вони жили в окупації, як їм довелося підійматися на дах, як затоплювало все навколо. І для мене це було, чесно кажучи, чимось таким жахливим, бо ти дивишся, це дитина, яка тримає кота, і він має розповідати тобі, я не знаю, про якісь там ігри, я не знаю, всяку фігню, а він тобі розповідає речі дуже серйозні, дуже сумні. Це, ну, це боляче бачити, але неймовірно було просто бачити емоції людей, які не просто вибралися з повені, вони вибралися з окупації. Вони знову поруч зі своїми людьми, от, вони плачуть. Це ці сльози щастя, це щось неймовірне. Бо навколо трагедія, ти це розумієш, але все ж таки знаходиться трохи місця для чогось прекрасного, і це з одного боку жахає, от, з іншого боку це щось неймовірно прекрасне. Ти знаєш, ми сьогодні зранку розмовляли з хлопцем, його позивний Санта, який саме скидав йому воду. Він це зробив з третьої спроби, тому що перші дві пляшки улетіли в воду. От, і Санта каже, що він не знав, він просто прокинувся зранку і побачив, що на цьому відео купу переглядів, а він його не постив. І він, якщо чесно, був не дуже задовільнений, тому що він каже, блін, ну це ж якби тепер, ну, туди ж можуть і росіяни свої дрони направити і скинути туди вог якийсь або бомбу. Коротше, Санта трохи злий на це все, але мені показалося, що він трошки кокетнічає, і насправді він дуже довольний тим, що він прям в ціль цю пляшку скинув, тому що він дуже, дуже багато разів питався це зробити. От. Ну, він насправді був на місці, він таким і виглядав дуже задоволеним. Він показував хлопцю, хлопця, до речі, Максим, по-моєму, звуть. Він показував Максиму це відео, розказував, що там весь світ його бачив, що він тепер зірка, і розпитував про інші сім'ї, які там залишились, яким треба евакуація, питав, чи є там діти, яких треба вивезти в першу чергу. І хлопець сказав, що да, там лишалися діти, і, ну, я так розумію, що наші військові планували операції з евакуації людей з тої території. Це люди, які не просто постраждали від повені, це люди, які довгий час знаходилися в окупації, і це просто, ну, подвійне врятування. Як вчора написала Медуза, прості господи, Альошки, район Альошки. За Альошек треба бити по руках. Не можуть вивчити назви. Назад. Дуже рядом. Сука! Кажіть, будь ласка, ви спілкувалися з військовими, що там по мінах, по всьому цьому, бо багато чого було заміноване, наскільки я розумію, воно все плаває зараз там. Ну, з військовими ми насправді не так багато встигли поговорити. Вони казали, що одна з небезпек – це росіяни, які лишаються на лівому березі, вони там досі є. І що вони можуть обстрілювати човни. І, на жаль, наскільки нам відомо, вони цим і займаються. От, тому... Ми вчора всі бачили це відео, там, де під час евакуації просто стріляли по човнах. Ну, це трохи інше. Тобто вчора був артобстріл, потім були гради на поточні евакуації, а тут мається на увазі, що це можливість, що по них будуть прицільно стріляти в тих місцях, де вони евакуюють людей. Тобто, коли вони припливають в ту
непідконтрольну територію, от, що там їх можуть просто розстрілювати. Щодо мін, не знаю, про міни ми особливо не говорили, але казали, що є така проблема, що міни взриває, вимиває, і що вони можуть опинитись зараз будь-де, куди їх течію принесе. Тому, ну, звісно, це ризик, але що з цим робити, непонятно. Вчора було багато історій про те, що підтопило там якісь могильники, ще щось, і що тепер вся вода заражена. Чи ви щось таке чули, чи ні? Чи... Ми говорили з місцевими, вони казали про підтоплені кладовища, що підтопило кладовища по Дніпру в населених пунктах, які в цих селах і містечках, які ближче до течії. І там порозмивало могили. Чи щодо могильників, нам такого не казали, тому тут нічого сказати я не можу. Може, Стас щось інше чув від когось, бо ми не завжди разом ходили. Ну, я скажу так, одне чесно. Я сьогодні, от ми в Миколаєві, я як людина з Керчі такий, о, є поруч море, може нарешті, можна в нього хоч лапу засунути. Він такий, так, Стапе, скільки всякого лайна, вибачте, вимило, от, і все воно пішло в море. От, в Одесі люди зараз реально непокоються того, чи не буде в них якоїсь там епідемії, от, тому що там навіть на пляж приплив дом, а люди все одно продовжують ходити і купатися. Їм якось не дуже доходить, що зараз це максимально не окей. Наскільки все це буде погано зараз, ну, зараз складно сказати, тому що рівень води змінюється, от, він змінюється достатньо сильно, воно намиває, спочатку підіймається, далі опускається. Я не думаю, що зараз хтось прям робить заміри води, щоб сказати, в якому вона стані, бо все ж таки є більш критичні потреби, це врятувати людей. Ну, наскільки я знаю, то, що сьогодні звітувало ДСНС, вони сказали, що все-таки рівень води почав зменшуватися, але те, що вони написали про Запорізьку АЕС, то там критичний рівень води і все ж таки нема чим охолоджувати. От. Тому отакі справи. Станом на вчора, на вечір був звіт, що евакуювали 2,5 тисячі людей, здається, ну там плюс-мінус. Ви бачили, як евакуюють людей? Хто це робить? Як це відбувається? Так, ми бачили це і позавчора, і вчора. От, це роблять рятувальники, от, це роблять військові рятувальники, я маю на увазі працівники ДСНС. От, їм велика подяка, вони дуже багато чого там роблять. Ми вчора з ними провели декілька напружених годин і хочемо їм подякувати дуже сильно. От, якщо в нас є така можливість, також евакуацією займаються і цивільні. От, дуже багато волонтерів привезло човни, от, і плавають. Просто є така проблема, що іноді самі волонтери можуть опинитися в ситуації, коли їх треба рятувати, бо вони припливають на човнах, там можуть ламатися мотори, бо туди не те щось залили, чи він просто заглох, от, чи вони опиняються в місці, яке підтоплює, і потім не дуже можуть вибратися, тому там була трохи хаотична ситуація, наскільки ми бачили з офіційних повідомлень, що сьогодні вже в Херсон просили не їхати волонтерів з човнами, тому що було забагато бажаючих, було трохи дискомунікації. Знову ж таки, як ми вчора бачили, росіяни, коли бачать велике скупчення людей, вони починають стріляти. Скажіть, Стас і Стас, це як чи ПДЛ? Уточнюю, який з... Слабоумія і відвага. Так точно. Ви спілкувалися з людьми, яких врятували? Хто це? Ну, бо ми вчора говорили з фондом евакуації, і нам казали, що з лівого в основному забирають літніх людей, і що не всі люди хочуть виїжджати, що люди сидять на кришах і чекають, поки зійде вода. У вас є якісь історії про... Ну, в третій день, в перший день, коли ми приїхали, буквально там через 5 хвилин після того, як ми почали знімати, приплив човен десь з дач. Це такий район на це такий район на островах біля Херсона, і ця територія була сірою зоною певний час. І звідти привезли кількох людей. Там була жінка, на око їй десь близько 60. Вона казала, що в неї лишився чоловік,
в будинку, який затопило. Чому чоловік лишився? Тому що там господарство, тварини. І от він з усіма цими тваринами і господарством сидить там десь на другому поверсі і рятується від потопу. Наскільки я знаю, рятувальники думали про те, як його звідти вивезти. Рятувальники нам казали, що да, дійсно є люди, які не хочуть евакуюватись з різних причин. Хтось не хоче кидати господарство, в когось там кури, гуси, я не знаю, кози, корови, все на світі. От, і вони просто чекають, коли вода спаде. І тут є невелика проблема, бо на точці, де ми працювали в перший день, все-таки перехрестя, ми знаходимося вище, не на затопленій частині, нижче, ми бачимо п'ятиповерховий будинок, і там на четвертому поверсі сидить дід. До нього підійшов волонтер, поговорив з ним, повертається і розповідає нам, що дід там сидить і каже, вибиратися він не хоче, йому там окей, може він вибереться завтра. Але каже, що завтра, він казав і вчора, от, і скоріш за все скаже і завтра. Проблема в тому, що на той момент води біля дверей під'їзду було десь по пояс. Він каже, я один в торі, може її відкрити. Якщо не один, то я когось візьму, ми туди підійдемо, бо там по пояс, по груди, відкрити двері можливо. Чи не підніметься вода завтра, і чи буде можливість його звідти витягнути, відкривши двері? Неможливо. Можливо, йому доведеться з вікна просто стрибати в воду. Тільки так. Багато хто просто не дуже розуміє і розраховує, як зміниться ситуація. При тому вони кажуть, евакуватися ми не будемо, але воду ви нам, будь ласка, привезіть. Ну так, да, це класична історія. Для ми, як люди, які висвітлювали війну, то знаємо про це. Слухайте, а чи ви бачили лікарів, можливо, які надають допомогу, чи психологів, чи хтось там працює? Психологів ми бачили, серед працівників ДСНС є психологи. В мене є дуже прям щімка світлина, де ДСНСний психолог обіймає якраз таки ту пані Солежу, як однією рукою, іншою її сина. Вона на нього дивиться з неймовірною вдячністю, він їх там розважав, тримав, ну, тобто він розкручував людину, він розкручував дітей, він займався саме цією роботою, яка потрібна, бо я тільки спочатку вторгнення повномасштабно зіштовхнувся з тим, що в ДСНС є психологи, я їх бачив на багатьох місцях евакуації, я бачив, як вони працюють, я вважаю це дуже важливою роботою, яка потрібна. На жаль, в нашій країні багато хто ще не розуміє, наскільки війна травматична не тільки з фізичної точки зору, а й з емоціональної, психологічної, що ми маємо, ну, у нас половина країни, вибачте, буде з ПТСР в тому чи в іншому форматі, от, і кукуху краще почати лікувати одразу. Бо, як на мене, люди, які відмовляються від психологічної допомоги після того, як евакуювали, вони трохи не розуміють, що все ж таки ні, їм, можливо, краще було б трохи з ними поговорити. Медиків ми на місцях, де були, прям за роботою ми не бачили, бо, на щастя, людей, яких привозили, вони були в нормальному фізичному стані, вони не були поранені, тому вони не потребували термінової медичної допомоги, але медичних працівників в місті ми бачили. Ну і, власне, на точках евакуації медики як такі присутні, але, як сказав Стас, на щастя, більшості людей ця допомога медична, суто медична, не потрібна. От, тому, на жаль, напевно, на щастя, ці медики без роботи на точках були, але вони є. Але вони є, вони потрібні. Ми вчора самі в цьому... Попавши під обстріл, ми зрозуміли, чому вони потрібні, бо ми сидимо поруч з ДСНСниками, вони призвонюються зі своїми, їм кажуть про поранених серед їхніх колег, вони не розуміють, де, хто, не можуть зрозуміти, бо ну, це ж їхні друзі, вони, це не просто поранений співробітник ДСНС, як ми читаємо в новині, для них це їхній друг, це обличчя, це людина. Це, чесно скажу, дуже боляче бачити, як вони намагаються зрозуміти, кого з їхніх поранило, наскільки сильно. Я не забуду, як психолог ДСНС в якийсь момент каже, та ну його, і йде в епіцентр обстріл, де все ще, як нам здається по цій інформації, яка в нас є, є поранений. Він каже, ну в мене є хоч дві аптечки, я не знаю, що я зможу зробити, але як мінімум я можу накласти турнікет, тому я піду, я там можу бути більш корисним. І він іде туди, де все максимально прилітає, звідки ми тільки якось перебіжками від повстаннями змогли звалити і видихнути. І це прям... Це я бачив пост Стаса Козлюка про те, як йому не сподобався пакетний град. От, тому...
Ну, да, це таке собі, коли десь наслідник каже, ну, воно ще таке, от якщо прилетять гради, буде фігово. 2 хвилини прилітає гради. Йоп, вашу мати. Назад. Дуже рада, що такого. Сука. В мене, напевно, останнє питання. Як журналісти і фотографи, чи вам хтось заважав там працювати, чи все було ок? Бо наша улюблена пані Наталя Гуменюк там писала... Ми сьогодні якраз таки дуже ржали з меми, який зробив один наш колега, передає ну, тобі привіт, пане, з мемом, де стоїть пані Гуменюк, її там пропотшотили її обличчя на фотографію, де хтось там збирає пожертви, от, але замість донатів написали акредитації. Ну, насправді, найбільше заважає працювати русня. Це... Вирішити проблеми з доступом завжди можна. В місто можна потрапити за бажання, можна проїхати, можна домовитися. Олег, тому що військові розуміють, власне, нашу роботу. І пресофіцер, який зараз працює по Херсону, пан Мельничук, він також прекрасно розуміє нашу роботу. Ну, тобто, палки в колеса нам ніхто не ставив, ми собі спокійно працювали рівно до моменту, поки росіяни не почали обстрілювати точки евакуації. От і все. Ну, і після того ми пролежали годину під таким моцним обстрілом, змогли звідти звалити, нам військові підігнали нашу машину, яка дивом вижила в епіцентрі обстрілу. Не паркуйтеся ніколи так, колеги і не колеги, от, паркуйтеся подалі від таких точок. І ми почули, що ну, частково журналістів пакують прямо в автобуси і просять виїхати з міста. І, чесно кажучи, ми так подумали, сіли в машину і поїхали самі. Ми не стали очікувати, щоб нас хтось попросив, бо все ж таки є трохи різниця між тим, коли ти можеш робити свою роботу, маєш її робити, і вона дуже потрібна, і коли ти можеш заважати. Заважати можна по-різному. Я, наприклад, вважаю, що ну, мені буде ой як ніяково, якщо на мене будуть витрачати ресурси рятувальники, медики чи військові, намагаючись врятувати моє життя, бо я сам себе поставив в таке становище, що я їм дуже сильно ризикую. От, знову ж таки, вчора мені писали мої знайомі військові і дуже просили передати всім колегам-журналістам, щоб не запускали непрошиті дрони. А я знаю, що колеги дрони запускали, у частини з них вони навіть непрошиті казали, що будуть думати, що вони спробують їх запустити. Військові кажуть, ми ці дрони бачимо, прекрасно бачимо. Росіяни їх теж бачать. Після того, прекрасно все обстрілюють. Місце, яке вчора обстріляли, звісно, показали до того всьому світу, тому що там був пан Зеленський. Його всі знали, що там є. Над нами літали орлани. Орлани бачили в прямому етері, скільки там журналістів, скільки там людей, скільки там цивільних. Для мене вчорашній обстріл, ми вчора і сьогодні продовжуємо обговорювати, що, вибачте, що? Вони стріляють по цивільним, по журналістам, по медикам прямо на камери. Ну, просто, вибачте, в мене трохи на голову не налазить. Це чому? Тому що вони можуть, от і все, так от, вибачте, суть в очі всьому демократичному світу, що, от, дивіться, ми не тільки підірвали дамбу, от людей евакуюють, а ми прямо по ним ще будемо прицільно гатити. І що ви нам зробите? Нічого. Мені подобається, що ти досі шукаєш логіку в діях русні. Це було разово після вчорашніх трохи офігівання, зазвичай я такого не роблю, але ти все ж таки намагаєшся зрозуміти, що з тобою було і чому, і не можеш, от чесно. Хлопці, я дуже дякую вам за те, що ви включилися, я знаю, що у вас там купа справ сьогодні. З вами були Стас Юрченко і Стас Козлюк, 2 дуже крутих фотографа. Це був випуск подкаста «Човен». Дуже дякую всім, шерте, лайкайте і тегайте хлопців, і підписуйтеся на них в соцмережах.